Добре там, де добрі люди, тоді і чужина, не чужина. 24 роки у Шпикові Тульчинського району живе і працює Володимир Щетько. Каже, що тут як вдома. Яблука в саду, як крашенки, налилися за літо, обтяжують гілля. Але покидати його не збираються, надійно замаскувалися у листі. Їм і перші заморозки не страшні. Бджоли у цю пору зі своїх вуликів теж не вилітають, холод відчувають. А він всередині листопада уже прогнозує зиму. Пасікою займаюся 8 років, не професіонально, чисто для себе, щоб, для душі. Вот. Медом не торгую, все, що собрав, оставив собі і роздав людям. Роботи большой у нас тут нет, хотя бы возле пчел походил. И так время куда-то скоротало уже. Володимир Щетько у всьому любить порядок і дисципліну. У бджіл цьому варто повчитися, каже чоловік. У них все чітко, як в армії. Армійське життя Володимир Антонович добре знає. Дитинство і юні роки хлопчика пройшли у сім'ї військового у гарнізоні Нового Селища біля міста Старі Дороги, що у Мінській області. Після закінчення військового училища білорус Володимир Щетько ніс службу у Севастополі і на Далекому Сході, Амурській області. Коли ж Союз розпався, перевівся у Вапнярку, де дислокувався вертолітний полк. Там і попав під скорочення. Якось потрібно було виживати молодій сім'ї, яка спочатку переїхала до Кам'янця-Подільського, а згодом у Шпиків, Тульчинського району, звідки родом дружина Тетяна. Купив чоловік машину, якою перевозив вантажі. Не сказав би, що отримую повне удовольствие від своєї роботи. Тяжело з роботою, робота временна. Хотілося б, щоб робота була постійна, так як коли-то. Настроение есть, мне кажется, чем человек становится старше, тем больше вспоминается детство, тянет в родные места. Езжу раз в год обязательно. Ну, в принципе, дней 10 хватает и уже тянет назад. Потому что здесь не было, но я прожил большую часть своей жизни. У Шпикові виріс син, тут з'явилися друзі. Селище увійшло у його життя, і Володимир Щетько тут давно уже свій. Він і член виконавчого комітету селищної ради. Допомагає в благоустрою селища, вивезені щебня від сіву на дороги комунальні. Він дуже велику допомогу оказує. Ну і приймає участь у всіх програмах, які там у нас є, благодійних. Благоустрою парку в селищі Шпики, благоустрою дитячого майданчика в дитячому садочку і багато інших. Кожна яке мероприємство проводиться, він активно приймає участь. З жіною ми сюди їхали, тому що коли Союз розвалився, вважали, що Україна – та саме багата країна буде Європи, тому що тут є все. А приїхали, вже ждемо 25 лет. А лучше не становится, только хуже. Війна в Україну велику біду принесла. Смертей багато. Економічно підкосили останні події державу. Я не розумію взагалі цієї війни. Що це за війна? Для чого всі жили нормально? Якщо так буде вести політику далі, міра швидко не буде. Я проїхав всю Росію, Кавказ, в Азии очень много было. Вот. И тоже приходилось когда-то в Польше в 82-м году и демонстрации разгонять. Но все это делает, это грязь политика. А так, все люди хотят жить нормально. Даже в Союзе, когда служил, был много раз в Азии, был в Грозном еще, когда до этих событий, тоже вроде бы нормально все было. Но уже потом получилось, что получился... Приїхав в Грозний перед самою війною, і я вже бачив, як люди настроєні. Це ж опять все, що і проплачено. Все це політики роблять. Вони заінтересовані в каких-то своїх інтересах. Що білоруси, що українці і росіяни – це один народ, тому що я багато прослужив і прожив в Росії.
ничем не отличается. Добрый, нормальный, кругом народ. Политики все это делают, эту грязь, которая не нужна. Но искусственно все это сделано. Люди не хотят этого. Люди не хочуть війни. Володимир Щитько це добре розуміє. Їм потрібне мирне небо, під яким гудуть бджоли, достигають у саду яблука і ростуть діти. Хочеться, щоб всім людям в світі було добре, всі жили в взаєморозумінні, мирі та злагоді. Український народ старається це зробити вже 25 років. Дай Бог йому сил, наснаги, я думаю, що все вийде. На батьківщину батька Сашко їздив не раз. І природа білоруська, і люди хлопцеві все подобається. Там дуже гарно, дуже чисто, висока культура, класні дороги. Білоруська кухня від української не відрізняється сильно, так як етнічно ми живемо на одній території, і у нас слов'янська кухня. Сашко сьогодні від'їжджає до Вінниці, де навчається в університеті. Булька і Мурка без хлопця скучатимуть. Хвилини прощання з батьком у дворі короткі, по-чоловічому. Син на вихідні знову повернеться додому. Батько ж чекатиме. Голод в Україні 30-х років пам'ятають і в Шпикові Тульчинського району. Про цю страшну трагедію згадують ще старожили селища, а їх розповіді записують учителі та учні місцевої школи. У місцевій школі кілька років тому своїми силами навіть створили фільм про геноцид в Україні. Під час Голодомору мені було 14 років. Я ходила в колгосп на роботу. Мама працювала моя кухаркою в колгоспі, бо то время давали тим працівникам, які працювали на трактористам і різним робітникам, давали їм їсти. То мати варила їсти в колгоспі. От так ми виживали. Дуже ми голодували. Приходили, забирали в нас картошку, хліб забирали. Все, що було, забирали. От. Люди пухли з голоду, помирали багато. У 33-му, мені було 8 років, то ми вже дуже здихали з голоду. Дуже паршиві були наші начальники колгоспничі, які вони вже, я вже знаю. То висипали, де в кого бачили, яку, де в риноці якої зерна трошки, вони висипали. Не мали ні барабойки, ні бурачка, нічого. Дуже здихали з голоду, пухли. Підемо назбираємо те опеньок цих. І не дають доварити ці діти, щоб доварити ці. Ти поїли, ти помирали. Поїли, ти помирали. То ховали без трунів, без нічого, прямо в родно замотали і ховали. З роду в рід старші і молодшим передають у Шпикові події давно минулих років, які називають голодом, геноцидом, мором. Бабуся розповідала, що їли сирове листя. Моя бабуся, тобто папина мама, розповідала моїй мамі, що під час Голодомору, коли взимку було дуже холодно, не мали що їсти, вони завжди чекали літа, хоч і якісь плоди були, там черешня, наприклад. Робили суп з трави, насіння не було у них, тому і нічого не садили. Я розповідала бабусі, дідусі, сусіди, що колись літом, коли не було їсти, вони ходили в ліс, шукали гриби, ягоди та часто отруювались від того, що не знали, що їдять. Мало було в них худоби, мало собак, тому що під час Голодомору вбивали та з'їдали. До війни на території нашого селища проживало дуже багато людей різних національностей. Зокрема, тут було багато молдаван, росіян, поляки. Навіть до війни в нас на території Шпикова в містечку проживало 1200 євреїв. І вони мали свою школу і навіть свій драматичний театр.
під час страшних подій 1932-33 років нас на території Шпикова менше було смертності через те, що був побудований цукровий завод. І люди, в основному, які тут проживали, на ньому працювали. Також тут було декілька колгоспів, тому що сам Шпиків, він складається із кількох колишніх сіл. Лиса гора, Садки, Острів, саме містечко, Замлиння. І через це люди, які працювали на цукровому заводі, вони отримували там, як то кажуть старі люди, баланду, обід, за рахунок якого вони виживали. І є такі свідчення, що навіть крали з території цукрового заводу вже примерзлий буряк, з нього також собі щось варили, і тою юшкою вони рятувалися. З навколишніх сіл у містечко приходили вихудлі люди, просили хоча б пригорщу жому. Місцеві жителі розкопували кагати і ділилися буряками з голодними сусідами, у яких чорна мітла вимила все до зернини. Колгоспи створили, віддали в колгоспи все, і колгоспи почали керувати голодранці, які ніколи коло землі не робили. Падьож був, обвинувачували людей. Коротше говоря, отакий я, це я те згадую, що мені моя мама казала. Багато з історії голодного містечка записала бібліотекар Євгенія Гернега. Спомини Марії Семенівни Цюпик у літопис Шпикова теж лягли. Сусідка недалеко тут жила, розказувала, як її батько був в колгоспі зоотехніком, і йому дозволено було мати коня, і він цим конем трошки привозив ніби для коня корм. І разом з тим підтримував цим бурячком і тих, хто просили, хто ходили, просили, падали. І вона згадувала, як прийшов спухший чоловік і наївся цього буряка і так і спочив у них під хатою. На Замлині, так називається куточок, де було село, яке приєднане до Шпикова, там теж жила жінка, кровайниця. Розказувала, що якби у них не було корови, яку вони відвели в ліс, і там її тримали, і доїли, і цих дітей підтримували, то, напевно, б і не вижили б. Була община польська, вони більш забезпечені були, бо вони освічені люди були. Мама розказувала, як дівчинку взяли до себе і перегодували. Нашу дівчинку, сім'я польська. Згадує Євгенія Борисівна і про священника, котрий служив у місцевому храмі. Батюшка підгодовував голодних дітей, розділяючи хлібеня на маленькі шматочки. 90-літня Ганна Семенівна 30-ті роки майже не пам'ятає. Малою була ще, каже. А голод післявоєнний ніколи не забуде бабця. Тато з фронту не повернувся. У мами в хаті четверо дітей. Роздягнені, босі, і їсти хочуть. «47 мінь, я її добре знаю. Пухла. Мій такий обув, як кабак. Пережила. Що ж ви їли? А липу. Збирали липу по дереві, сушили і пекли млинці. Тоді нас пила бурак, ходили на поле, ділили бурачиня і варили, їли. Отак і аж до жнив. А тоді вже ходили пшеницю, теребили, пражили, їли. Тяжке життя після війни та й роки окупації у Ганни Семенівни перед очима. Таке не забувається. Як самоліт упав тут, підбили самоліт, то ходили туди, бігали, мале було, бігали туди, було два тих льотчики, то один совсем згорів, а один не до. На ліс упав. Період Другої світової війни жителів Шпикова, саме єврейської національності, насильно
вивозили до гетто, яке знаходилося у ближньому селі Печера. Сушою гнали їх туди на Немирі. Забирали їх, і вони всі одіті в чорному. Німеччиного. Та якусь там бараболю вибирали вас. А там варили. Їх з хатів вигонили, хати закривали, а їх забирали. Там вони жили при відкритому небі, у такому загороженому концтаборі, без їжі, без ніякої допомоги, без підтримки. Це була така політика окупаційного режиму нацистського, яка в історії відома як Голокост. Багато жителів нашого Шпикова пережили також ці страшні дні, і я навіть пам'ятаю своїх учителів, які розповідали про ці страшні дні. Вони тоді були ще дитячого віку. Дорослими вони коли згадують, завжди переживають. Це для них дуже велика рана і трагедія, як і для всього нашого народу, який усі віки, усі століття жив і дружно, і підтримував національну єдність. Про долю зубного лікаря, котрий все життя пропрацював у Шпикові, а під час війни маленьким хлопчиком, йому теж довелося йти тою дорогою скорботи, на якій були сльози і розпач, згадує бібліотекар Євгенія Гернега. Дорогою вони чуть не листя шукали, щоб з'їсти, десь якоїсь рослички. Нуждалися просто води. І коли їх дуже багато було в школі у Торкові, їх там закрили, то з вікон вони, діти, лизали вологу, щоб, бо дуже хотіли пити. А вже у Печорі люди допомагали їм вижити це. Перекидали їм хліб, водичку якось підносили. Була дитина, яка переходила, там лазєючку мала, і вийшло так, що вона попала до поліцая, до хати. Вона почула, що дуже пахне жарена картошка та ще й на салі. А вона ж голодна яка. Вона пішла, постукалась, щоб попросити, бо вона ходила по селі. А жінка його, теж, видно, недобра людина була. Каже, зараз хазяїн вийде, він тебе нагодує. То вона після тих побоїв єлі вижила. Спомини, у яких стільки горя, з пам'яті не стерти. Свідків тих страшних подій уже немає, а Шпиків пам'ятає. У Левківцях, коли була велика вітчизняна війна, вступили німці до нас, то євреї переховувалися. І, наприклад, мій дядько Яків Капиця, фамілія, він переховував Шмуха по фамілії єврея на Горищі декільканадцять місяців. А потім він в'їхав, не десь скрився, а після війни він все, дядька, приходив до дядька, мов він був портний, все йому безплатно костюми жив за те, що він його спасав від руминів. Батько мій сам родом з Іллінецького району, село Вербівка, розповідав, як у роки Другої світової війни бабуся його переховувала єврейську родину, дітей. Розповіли поліцаям, які прийшли тут пізніше в будинок і хотіли заарештувати їх, то вночі цих дітей переправили десь до іншого вже села. Завжди українці чим могли ділилися. Це свідчення того, що ми прагнемо миру і завжди цінуємо ці братські дружні відносини. Цього року шкільна бібліотека поповнилася новими книгами зарубіжних авторів, у яких про геноцид і Голокост на Вінниччині також йдеться мова. Я хотіла б сьогодні презентувати трилогію Семена Вайцемирова, який проживає на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. Книга, яка написана саме про події 30-40-х років, зокрема Другої вітчизняної війни, гетто на території Шпикова, на території селища Печери. І з допомогою цієї літератури ми можемо дітям пояснити, показати, висвітлити, як документи використати от ті страшні сторінки історії нашої держави, які стосувалися 1932-го,
33-го, 41-го, 45-го років. Можу представити книжку, яку написав Кур Рос, голландський письменник, який завітав до нас у школу в цьому році навесні і подарив нам ось таку книжечку «Рожджений страдать». Тут спогади людей, наших земляків про голод, гетто. І є наш земляк, який проживав в той час у Нашпикові, і торкнулося його особисто, і він проказує ось спогади. І коли гортаєш сторінки цієї книги, наче потрапляєш у той час, в ті роки, які пережили ці люди. І коли читаєш все це з жахіття, і коли порівнюєш, як ці люди бачать його із-за кордоном, ти бачиш, що це не тільки наш біль, а біль всього світу. І той біль не знеболити. Він живе у кожному народі, на долю якого випали страхіття століття минулого.